Учасники акції взяли із собою коробки з ковбасними виробами, адже вважають, що комунальне підприємство, яке очолює Гліб Новоторов, постачає до навчальних закладів середньої ланки неякісні продукти. Ну, це якби показательна акція. Ну, це якби показова акція. Ось спробуйте сосиски, ті, якими годували дітей. Купили по 40 гривень. У Дениса Борисова двоє дітей. Старший хлопець відвідує дитячий садочок. Чоловік говорить, не хоче, аби його дитину годували неякісною їжею. Та вимагає звільнення Гліба Новоторова. Мене обурив, що перше питання було по маргарину. Значить, дітям поставили маргарин в дитячі садки, школи. Та діти їли цей маргарин замість масла. А друге – це сосиски, які розвалюються, розсипаються. Це самі дешеві сосиски. Юрій Пономаренко розповідає, він тут, аби підтримати своїх друзів, чиї діти труїлись у дитячому садку. Люди всі працюють. Хто зміг сьогодні вирватися, ті вирвалися. Але конкретно постраждалих сьогодні немає. Друзі поскаржились на те, що діти не зрозуміло, чому після садка захворіли. Животи. В лікарню ацетон. Почали з'ясовувати. Ми зібралися громадою, почали все це з'ясовувати і зрозуміли, що дітей годують продуктами, які взагалі не відповідають жодним нормам. Тому ця буча і піднялася. Мій онук ходить в дитячий сад, в якому ми все контролюємо дуже сильно. І сподіваюся, у нас такого немає. Директора комунального підприємства Гліба Новоторова відсторонили від виконання обов'язків. Зі звинуваченнями він не погоджується. Категорично не згоден, тому що підозрювати – це ще не означає встановити і довести вину. Дуже багато чуток, дуже багато провокаційних якихось новин, якої-то інформації навколо цієї справи крутиться. Зараз якраз в цьому розбирається слідство. Гліб Новоторов говорить, відношення до поставки неякісних ковбасних виробів до навчальних закладів міста немає. Я знаю поверхово. Торги оголошені в системі «Прозоро». Торги об'явлені в той період, коли я на роботі не прибував. Тендерний комітет приймав рішення за моєї відсутності. Це не просто мене в той момент не було, я взагалі був відсторонений від роботи. І перші поставки, перші проби аналізів, які, здається, показали там позитивний результат, як і ось з маслом та ж ситуація, і розірвали з ними договір. Це все під час моєї відсутності. Я нічого про це не знаю. Я тільки читав там скарги кількох дитячих садків про те, що ковбаса не відповідає смаковим якостям. Але протокол експертизи стверджує, що ковбаса відповідає нормам. Нагадаємо, 20 лютого правоохоронці провели обшуки за фактом підміни продуктів дешевими аналогами на території комунального підприємства з організації харчування. 22 лютого спеціально створена комісія провела інспекції в школах та дитячих садках. Перевіряли дотримання вимог з організації харчування дітей, якість всіх продуктів, дотримання технології приготування та санітарний стан харчблоків. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.